Здорово, підписники. От ти приходиш такі після роботи і думаєш, щоб його цікаво такого пограти. Десь бачив в тіктоках про гру Сквад і думаєш, блін, геймплей цікавий, такий рофільний, веселий. Щось там таке цікаве ти для себе відмітив, чи не так? Правда? Скажи, було? І тут таки ти заходиш на ютуб-канал Містера Скваця, так, ну випадково так чисто залітаєш, думаю, а може там щось він випустив новеньке. І бачиш, по прев'юсі, безкоштовний сквад, нічого не треба платити, на шару. І ти будеш правий, шановний глядач. Дійсно, є така схожа гра на сквад, абсолютно безкоштовна, причому вона вийшла недавно. Так, ви можете сказати, що вона вийшла тільки відкрите бета-тестування, то, простіше кажучи, в ранній доступ. Ця гра називається Operation Hard Doorstop. Operation Harsh Doorstop. Важка робота. Ця гра, ну, максимально схожа, повірте мені, я грав в Squad на початку його заснування, ця гра максимально схожа на початок розвитку саме гри Squad. Ось таке меню нас зустрічає, і що я можу сказати? По графіці максимально схоже. Скоріше за все, що тут також використовуються руші Unreal Engine 4, але є дуже цікаві пропозиції від цієї гри. Такі, що тут в одній грі вже зашито декілька епох конфліктів, такі як Друга світова війна, В'єтнамська війна, буря в пустелі, холодна війна та сучасні конфлікти. Один режим гри Advanced and Secure та показує декілька карт, які у нас доступні. Тобто вони всі поділені по епохі конфліктів. Так, тренування, які у нас доступні, по-перше, дивіться, вибір зброї. Зверніть увагу, ну тут вона представлена вся зброя, яка використовується в цих конфліктах, починаючи від, навіть, я так поняв, Першої світової, не поняв, це схоже на Першу світову. Тренувальний полігон, і подивимось, по-перше, зверніть увагу на графіку. Моя конфігурація заліза, ви можете знайти внизу під описом, але все стоїть на епіки, і як вона чудово просто йде. Не жодного лага, не жодного підлагування. Все працює дуже файно. Подивіться, вам нічого не нагадує, ні? Сквад, ні? Давайте подивимося, які тут ефекти, щоб ви можете порівняти зі сквадом. Тут нас буде зараз, мабуть, на 50 метрів. Ну. Подивіться на ці ефекти, любі друзі. А звук, зверніть увагу на звук. Ого, тут є навіть MP5, нічого собі. Що там, склад, привіт. Так, причому ця гра безкоштовна. Так, вона ще трошки недопрацьована, тут дуже слабка анімація, перезаряджання і тому подібне. Тут є над чим ще працювати, нема техніки, нема гелікоптерів і тому подібне. Так, це гра трошки сирувата, але вважаючи те, що вона безкоштовна, ви маєте просто обов'язково спробувати. Якщо, тим паче, ви хочете купити сквад і думаєте, чи сподобається вам геймплей, чи не сподобається. От я зі свого досвіду можу сказати, що, в принципі, гра доволі схожа. І геймплей буде також однаковий, можна сказати. Я вам покажу, як стріляється тут. Ого, перезаряджання непогано. Ну, анімація перезаряджання також непогані. Ну, ефекти від попадання теж непогані зроблені. Давайте підійдемо ближче, подивимось. Ну, по графіці гра, ну, доволі така серйозна. Ну, ефекти попадання таке, може бути. Також вже сразу, без жодних модів, без жодних... Оце я, до речі, кста. Хай! Я за цією грою вже слідкую доволі таки багатенько. Тут вже, дивіться, зразу в стандартному виданні, навіть в ранньому доступі, вже є зразу модулятори звуку, тобто глушителі. Ну, звуки тут теж непогано зроблені, я вам скажу. Підписуйтесь на мій Discord-канал, і якщо бажаєте, будемо заходити і залітати на якийсь сервер україномовний, не україномовний, з такою невеличкою компашкою. Всіх українців, незважаючи на те, хто якою мовою розмовляє, обов'язково я запрошую до себе на Discord-канал, будемо залітати на якийсь сервер і будемо розносити чийсь сервер. Самих серверів, як ви бачите, теж, в принципі, трошки є, навіть якісь моди вже є, не поняв, що там за моди. Треба буде якось подивитись.
Стосовно того, є чи нема українського сервера, я бачу, що нема, є польський сервер, європейські сервера, як мінімум, є, це вже добре. Пінг 37, 60 гравців із 64, вільно заходить, все завантажується максимально швидко. Ось така карта, представлена Рісала. Так, звісно, що тут мало контента через те, що тут карти, карт доволі мало і вона швидко набридає, але декілька ігор можна провести доволі цікавих. Я впевнений, що буде це непогано зроблено. До речі, подивіться, вам це нічого не нагадує, ні? Така сама в складі є Ремка. Я, на жаль, не можу поставити. Ой-ой-ой. Та по тобі стріляють уже, друже. Ну, анімації так, зараз поки що такі слабенькі. Перевіряю взагалі стріляють чи ні. Хіба не можна тут розкладати? Де? Звідки вони стріляють? Хтось придушення гатить. Так, у мене нема бінокля. Where is enemy? Ага, я бачу. Be careful, be careful. Таке от Рембо показуємо. Ну, перезарядка. Та, блін, тут все пришвидшено, тут перезарядка, гляй, як швидко проходить. Хоча вона теж доволі якісна сама по собі зроблена. Бінокля в мене, на жаль, нема. Куди ти стріляєш, друже? Можна, можна лежачи навіть стріляти. Ну, так, що тут казати? Гля, ну я по ньому попав. Ну, почекай, вони що, захопили вже якусь точку? Ні, все вірно. Ага, це просто по мені стріляють, бо я один тут залишився в живих. Во-во-во-во-во. Ідуть, ідуть. Ха-ха-ха, добрий вечір. Оце позиція тут зайняв, чуєш, непогано. Як добре, що можна заходити в будинки. О, я бачу ще там когось. Ось він. Снайпер, добрий день. Ой, мене придушують, треба кидати гранату. Хто, блін? Тіпи, ви що, своїх стріляєте, блін? Що ви робите? Граната пішла. Ляпс. Be careful, guys, be careful! Friendly fire! Ніхто не відміняв, зараз мене зарашать. Щось я відчуваю це. Вони вже близько, вони підходять. Можна підняти ще на один поверх. Буде ще краще, можливо. Але не факт. Опа, добрий день. Опа, лежати, я сказав. Ну, чуєш, я тут непогано влаштувався. Там ще біжить хтось. А, на цей раз не попав, блін. Нога. В ногу попадав, в п'ятку попав. Бив п'ятку, не порти шкуру, блін. Ну тут хто постійно по мені стріляє, блін, де це, гад? Хто це стріляє? Трасера якісь постійно. А, так вони вже пробігли далі. Хто це стріляє, блін? Мені покажіть. Піді мною вже бігають, і вон уже бігають. Хтось стріляє.
Можу зрозуміти. І тут хтось уже забіг. Френдлі, френдлі. От зараз позиціонування звуку зараз дуже погано працює. Я не розумію, чи зверху вони, чи знизу. Я тільки чую, що десь поряд бігає. О, там от він. Тут, мабуть, можна зброю підбирати? Ні, не можна. Ну, загалом, ви зрозуміли, гра зараз виглядає трошки сирувато, але, в принципі, грати можливо. Тому... Зараз навіть ще хочеться трошки побігати, пофайтитись, постріляти. Так, то наш, все в порядку. Там теж наші. Це вже не наші. Блін, що це закінчилися ці патрони на самому цікавому місці. От хтось бігає, я не розумію, де вони бігають, блін. Позиціонування звуку зараз погане. Under fire. Закінчились патрони, я підрушений. Підрушений я. Та ти лежи, ти не вставай. А, так в мене патрони вже все. До побачення. У мене залишився один магазин. Так що імбувати по декілька разів не вийде. Все, лежати. І, мабуть, закінчуються вже патрони. Так, нуль. А ні, ще щось було. Все, закінчились. Ну що, я вважаю, що треба йти в штикову. Патронів тут поки що я не бачу, чи можливо підбрати, чи неможливо. Хтось може тобі скине патрони, але це не факт. Ну, але взагалом, ви бачите, що тактика працює. Можна піднятися вверх, можна, я впевнений, десь заникатись. Штурмувати також доволі таки тяжко. Я впевнений, дими працюють, все в цьому роді. Можна обходити з флангів, з боку, з тилу. Карта доволі таки велика. Десь тут вони біжать. Все. Я добіг. І добігає кінця мій час для того, щоб записати це відео. Дякую всім за увагу, любі друзі. Нагадую, підпишіться в Discord канал. Ссылка в описі до цього відео. Та... Скачайте цю гру, обов'язково подивіться і спробуйте. Всім па-па, побачимось в наступних відео.